Ганна шиває частини спального мішка. Зараз виріб готовий наполовину. На тому столі у нас іде розкрій. Там ми все розкроюємо, підготовлюємо. І далі в режимі нон-стопу, тобто хтось збирає, закалує, передає сюди, я відшиваю, повертаю, додаю, і отак от воно йде. Готовий спальник має такий вигляд. Оскільки виріб поїде на позиції, розміри спеціально роблять з запасом, щоб військовий міг туди поміститися одягнений, говорить Ганна. Жінка показує і інші вироби, які виготовляють в цьому волонтерському хабі. Шапки. Плісові? Так. Зимові. Зимові брюки. На Ліски найходовіші. Ганна розповідає, що в цеху працюють дві швачки та є помічники, які допомагають з розкроюванням. Зараз мають замовлення на 40 спальників. Волонтер Юрій Бешевець, який допомагає цеху з матеріалами, говорить, волонтерський хаб працює з жовтня 2023 року. Сітки, а й форма потрібні завжди нашим хлопцям на різні напрямки. Чи матеріали закуповую я сам, у нас вже є постійні постачальники. Кошти на ці матеріали збираємо наш волонтерський рух «Сивда Україна», а також допомагає староста з місцевими жителями. Теж донатять, теж проводять лотереї, і на ці кошти ми закуповуємо матеріали. Юрій говорить, що частину швацького обладнання взяли в оренду, частину придбали. Я не можу просто не сказати, що це було б неможливо без людей, які за кордоном. Ну, дійсно, це для наших, для місцевих, це дуже велика сума. Для України, щоб ми на матеріали витрачали на маскувальні сітки, на форму такі суми, це нереально просто зібрати. Жінки працюють тут безкоштовно. А яка мотивація? Оце наш стіл починаючий для всієї роботи. А приходимо ми для того, щоб допомогти нашим захисникам, щоб вони були здорові, захищали нас і верталися живими і здоровими. Ми їх дуже чекаємо. Староста села, де розташований цех, говорить, у виробництві задіяно понад 40 людей. Є волонтери, які працюють дистанційно. Там їм зручніше, тому що от хтось не вміє ходити, хтось на палках. Але в оцій кімнаті безпосередньо 25-27 людей, ну не менше 20 щодня у нас працює. Я навіть ніколи не думала, що таку гарну справу, яку ми започаткували з Юрієм, то вона у нас от така от буде триматися вже от більше року. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.